Пане Валерію, ось зараз прес-служба Пригожина сказала про те, що вони припинили все-таки вербувати в ПВК Вагнера в'язнів з території Російської Федерації. Не називали вони причин, але ми, в принципі, допускаємо, що там дуже великий конфлікт з Міністерством оборони, які зрозуміли, що в російську армію можна їх кликати, ось цих військовослужбовців, а не в ПВК Вагнер. Скажіть, будь ласка, якої думки ви дотримуєтеся, та наскільки це великі кількості, якщо говорити саме про в'язнів на території Росії? Дивіться, моя думка незмінна. Скоріше за все, вони блефують і розігрують перед нами, що в них є якісь внутрішні конфлікти. Можливо, я не можу стверджувати це на 100%. Дійсно, можна допускати, що дійсно там є певні якісь непорозуміння. Можливо, там просто Пригожина, його команда, саме ПВК, вони не справились з тими задачами, які перед ними ставилися керівництвом Російської Федерації. Ну, це очевидно. Вони декілька місяців намагалися взяти Бахмут, взяти Соледар, якось проявити себе в Сватівському напрямку, але в них нічого не вийшло. Вони положили купу людей, втратили купу часу, техніки і не досягли жодного результату позитивного. Пане Валерію, і ось ви згадали за Бахмут, за Соледар. Хотілося би коротко у вас запитати щодо ситуації зараз на лінії фронту, тому що певна активізація вона є. Але чи є це початком того повномасштабного нового наступу Російської Федерації, про який зараз багато говорять у ЗМІ? Як ви вважаєте? Я вважаю, що ні. На сьогоднішній день вони просто оперативно накопичили резерви в деяких напрямках і просто продовжують виконувати ті задачі, досягати тих цілей, які поставили перед ним військово-політичне керівництво Російської Федерації. Отже, їм потрібно вийти на адмінкордони Донецької та Луганської області, і вони не відмовляються від цих цілей, це зрозуміло. Це ціль маленька. Велика ціль в них незмінна – це захоплення всієї території України. Але ви знаєте, це оперативний резерв, який вони накопичили на цих напрямках, він нічого їм не дасть. Про великий наступ сьогодні мови не може йти за багатьох причин. Одна із них – це просто банальні погодні умови. Попереду у нас потепління, отже просування техніки буде неможливим. Угу. Тобто ви вважаєте, що все-таки стане так на заваді їхньому наступу, щоб техніка не їхала по болотах, це буде зробити майже неможливо? Ну, дивіться, ми можемо припускати, що вони розумні і їх не буде підштовхувати, знову ж таки, керівництво до цих кроків або вимушені якісь інші аспекти, які від нас скриті. Да? Можливо, якісь просто є рамки часові, які їх вимусять піти на такий крок. Але ви знаєте, ну окей, вони можуть просто, у них є досвід вторгнення 24 лютого. Вони в лютому пішли, була оттепель, вони попали в капкан в багатьох напрямках. Їхня техніка грузла в полях наших, і це було ускладнювало їх наступ і полегшувало нам знищувати цю техніку. Зараз чи підуть вони знову вдасться на такий крок? Ну, я сподіваюся, що з одного боку, ну хай роблять це, все одно ми готові до і зараз до цієї відсічі. Ну окей, вони ускладнять собі життя.